на мене мовився. Кабінет міністрів. Високоповажний пане прем'єр-міністре, шановний Едуард, шановні колеги, радий нашій черговій зустрічі тут в Києві з вами. Щиро дякую вам особисто, вашій країні за незмінну тверду підтримку України в нашій боротьбі. Своїм приїздом сьогодні до міста Києва ви, як і рівно рік тому, демонструєте світові солідарність з Україною, рішучість у відстоюванні справедливості і демократичних цінностей, за які Європа боролась, бореться і незмінно підтримує Україну в цій боротьбі. Ми високо цінуємо активну і дуже послідовну підтримку України урядом Словацької Республіки в протидії військовій агресії Російської Федерації. В квітні очікуємо візит вашої президентки разом з президентом Чехії. Це продовження систематичних контактів і нашої роботи, звичайно, дуже важливе для обидвох наших країн, для наших народів. Я дуже добре пам'ятаю, ми сьогодні згадували ваш візит з Урсулою фон дер Ляєн, з паном Борелем, буквально в перші дні після звільнення Бучі. Це теж був дуже важливий для нас емоційний, символічний візит. Ми тоді прониклися однаковою емоцією, ми побачили наслідки російської агресії, жорстокості, їхніх злочинів військових. Ми вдячні також вам за рішення щодо спільної закупівлі для України боєприпасів. Сподіваємося на завершення всіх матеріальних, технічних питань, оформлення документів якнайшвидше. Dear Dennis, dear friends, it's an honor. It's an honor and a joy for me to be here again, even though on this terrible date of your history, of this terror. We fully support you in this whole your path to the victory, and I very gladly always say that Ukraine not just needs to win, but will win. You will win, and you do a tremendous job. You're showing great leadership, and it awoke the whole democratic world in the fight for values, because we were just kind of the way they traded with our values, with the cheap oil and gas, and it was such a big mistake that we allowed it. But now everybody knows who is Russia, who is Vladimir Putin, and it's because you were so brave and you didn't give up and you stood against the evil. And you fighting as lions. So thank you for waking us up all in understanding what is democracy, what is freedom, and what are the tools to fight for freedom and democracy.